Надати Україні більше систем ППО для захисту міст від ракетних обстрілів Росії. Про таке закликав генсек НАТО Єнс Столтенберг. Про це він сказав, прибувши на міністерську зустріч країн у Брюсселі. Він наголосив, що потрібні різні типи систем малої та великої дальності, а також ППО проти балістичних крилатих ракет і дронів. Я вітаю те, що союзники НАТО надають системи ППО. Це надзвичайно важливо. І я вітаю нещодавнє оголошення Німеччини і доставку німецької системи протиповітряної оборони в Україну. Я думаю, ми всі побачили, чому це так важливо. Жахливі атаки проти українських міст, убиті цивільні, зруйнована критична цивільна інфраструктура, серйозні атаки на енергетичну систему напередодні зими.